Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Рупольдінга, де сьогодні відбудеться останній змагальний день, де відбудуться дві гонки, два персюти. Розпочинаємо з чоловіків і закінчуємо жінками. І на нас чекає, відповідно, закінчення вже п'ятого етапу Кубка світу з біатлону за місяць до початку чемпіонату світу. Одна з останніх перевірок, одна з останніх контрольних позначок на цій турнірній дистанції. Протягом 4 місяців змагаються спортсмени і за Кубок нації, і в індивідуальному розряді за великі малі кришталеві глобуси. Ну і зрозуміло, що наші сподівання сьогодні пов'язані із українськими спортсменами, які будуть серед претендентів на високі місця. Насамперед йдеться про Дмитра Підручного, який, нагадаю, несподівано для багатьох, особисто для мене також, зайняв 7 місце. При цьому нагадаю, що Дмитро Підручний прохворів фактично 2 тижні через кишкову інфекцію, яку підхопив ще перед Новим роком, але тим не менш повернувся в Обергофі під час мас-старту, там був не найкращий результат, а вже тут у першій гонці у Рупольдінгу Дмитро Підручний був серед лідерів. 7 позиція – це колосальний прорив і десь навіть несподіваний прорив. А що на крупним планом якраз показали Дмитра Підручного, який крокує до стартової лінії, він сьогодні буде, я нагадаю, на 7-й позиції із відставанням в 1 хвилину від Мартена Прокада, який не знав собі рівних у спринтерській гонці. Друге місце посів Юліан Ебергард. Але у Юліана Ебергарда стабільно спостерігається тенденція до того, що він втрачає залікові місця у гонках переслідування, тому що у Юліана Ебергарда головна чеснота – це якраз його біг, а у гонках з великою кількістю вогневих рубежів виникають великі проблеми у цього спортсмена. Еміл Хегле-Свенсен став третім, і в чистку найкраще увійшли два німці – Пайпер та Шемп, і останнє місце відповідно такої церемонії посів Дмитрій Малишко. Далі у нас у десятку найсильніших за спиною Дмитра Підручного – король біатлону Ули Айнар Бердален, Домінік Ландертінгер і Ларс Хелге Біркеланд. А на кого ще потрібно звернути увагу? Серед представників другого десятку тут спортсмени, які, в принципі, можуть претендувати на високі місця. Я відзначу, до речі, Володимира Чепільна, тому що білоруси дуже хорошу швидкість демонструють тут, у Рупольдінгу. І при цьому Володимир Чепільн є стабільним снайпером, а ця якість знадобиться якраз у персюті. Далі у нас Андрій Расторгуєв на 22-й позиції, Бенедікт Доль на 20-й. Це спортсмени, які спроможні сьогодні на прорив. На 23-му стартовому місці йшов Антон Бабіков, але Бабіков разом із Єлісєєвим пропускає цю гонку. Це інформація, яка з'явилася ще перед початком сьогоднішніх перегонів. А далі у нас Артем Прима, 35-й номер. Тримаємо у пам'яті прорив, який зробив Артем Прима в Обергофі. Звичайно ж, сьогодні будемо тримати кулаки за Артема Приму і будемо сподіватися на те, що вдасться сьогодні також потішити. Ну, навіть теоретично зрозуміло, що такого прогресу Артем Прима не може досягти, тому що тоді він був на 57-му місці, піднявся на 9-те місце, тобто відіграв 48 позицій. Зараз на 35-му місці і піднятися вище, аніж 34 місця, зрозуміло, що апріорі не вдасться. Хто у нас ще пробився до гонки прослідування? Це Віталій Кільчицький і Сергій Семенов, але Віталій Кільчицький вже вирушив на підготовку до чемпіонату Європи. Зараз в Австрії перебуває Віталій Кільчицький. І сьогодні у нас 3 учасники. 47-го Віталія Кільчицького не буде, буде 48-й Сергій Семенов. Ось лідери сьогоднішньої гонки, принаймні теоретично. Спортсмени, які будуть змагатися, які вийдуть на старт у першій стартовій групі. Кілька слів про погоду, яка сьогодні вирує у Рупольдінгу. Якраз слово «вирує», напевне, найкраще підходить до того снігу і до того вітру, який панує сьогодні у цьому німецькому містечку. Кілька днів тому в Арбері, в іншому гірськолижному курорті, був відмінний етап Кубка IBU. Дві гонки були відмінені індивідуальні через сильні пориви вітру. Ну, ось вітер потрохи дістався і Рупольдінга, і приніс з собою не лише непередбачуваність на вогневому рубежі, але й густий сніг, який сьогодні такою білою ковдрою накрив Рупольдінгу.
Мартен Фуркат вийшов першим у нас на трасу. Юліан Ебергард, нагадаю, 18 секунд програв. Юліан Ебергард, який несподівано для багатьох з 2-0 закінчив попередню гонку. А 2-0 для швидкого біатлоніста Юліана Ебергарда – це гарантія його потрапляння, як мінімум, до квіткової церемонії. Ну і зазвичай Ебергард із 2-0 претендент на найвищі місця. А щоправда, Мартен Фуркат та йшов за спиною згідно стартовими номерами у австрійського біатлоніста і контролював час свого суперника безпосередньо по трасі. І підсумку на останньому колі Мартен Фуркат навіть додав і зумів виграти додатковий гандикап. Еміл Хегле-Сенсен посів третє місце, але зверніть увагу, що інтервали достатньо пристойні. Тобто можна очікувати, що саме в такій послідовності прийдуть і на вузловий рубіж спортсмени після першого кола. Далі у нас Пайфер, Шемп, Малишко і наш Дмитро Підручний. Ну що, з Богом, Діма, тримаємо кулаки за нашого спортсмена, який, як бачимо, дуже швидко відновився після неприємної хвороби, яку підхопив. Зрозуміло, що для спортсмена нормальне харчування – це база, це сварінний фундамент, від якого відштовхується усе, і внутрішнє самопочуття, і функціональний тонус, але швидко відновив кондиції Дмитро Підручний. Ну і сьогодні подивимося, наскільки вдалося стабілізувати стан і наскільки вдалося стабілізувати насамперед відповідно свій хід і роботу на стрільбищі. Чекаємо зараз на вихід Артема Прима. У нього, нагадаю, 35-й номер. Війшов він до залікової зони. Це також важливо, тому що, нагадаю, попереду наш чемпіонат світу, де вестиметься відбір до мас-старту. І зараз у нас серед найкращих Дмитро Підручний, 21-ша позиція, у Сергія Семенова 27-ма позиція у загальному заліку. І трохи далі знаходиться Артем Прима. У нього 35-й номер сьогодні і в загальному заліку символічно, що він також йде 35-м, але щільність залікових очок у спортсменів тут у другому і третьому десятку є достатньо високою. Тому 1-2 хороші результати допоможуть Артему Примі увійти до двадцятки найсильніших і претендувати відповідно на потрапляння на чемпіонат світу до мас-старту. Нагадаю, що на відміну від етапів Кубка світу, на чемпіонат світу там особливі квоти, є усі призери особистих гонок 100% потрапляють до мас-старту, ну і потім вже відбирається від загального заліку, тобто по-іншому розраховується квота, ніж у гонках на етапах світу. Мартен Фуркат у нас залишається лідером на позначці 1,1 кілометри. Юліан Ебергард йде на другій позиції і зараз дивимося на динаміку зміни результату. 18 секунд, нагадаю, вигравав Мартен Фуркат. Зараз вже більше, 2,5 секунд виграв у Юліана Ебергарда. Швидкості цих спортсменів плюс-мінус півстанні. І тут дуже важливо сьогодні, яку тактику обирає Юліан Ебергард. Він, як ніхто інший, чудово розуміє, що сьогодні у нього шансів набагато менше, ніж навіть у Еміла Хегле-Свенсена, який на істині зараз 22 секунд йде за спиною. Тому що Свенсен є набагато стабільнішим біатлоністом на вогневому рубежі. І цілком можливо Юліан Ебергард, як мінімум перші 2-3 кола, пройде у поміркованому темпі, насамперед намагаючись сфокусуватися на своїй стрільбі. Нещодавно ми бачили жіночу гонку, коли 5 учасниць брали участь у боротьбі за призові місця. Серед них була і наша Олена Підрушна на останньому колі. Вона мала невеличку перевагу над Селією Еменьє, але Еменьє дуже грамотно розібрала, так би мовити, свій етап. Вона спокійно пройшла перші два кола, не мала особливих проблем на вогневому рубежі. І потім вже на останньому колі зуміла за рахунок своєї фантастичної швидкості обігнати, на жаль, українку і принести французькій команді медалі. Нагадаю, що збірна України залишилася четвертою у цій гонці. Хто сьогодні, окрім Віталія Кільчицького, не бере участі у перегонах? 4 спортсмени не стартували. Окрім Бабікова і Єлісєва, про яких я говорив, не вийшов на старт також Торстен Стенерсен. У нього 45-й стартовий номер був, але сьогодні не бігтиме наш шведський біатлоніст. На першій контрольній позначці результати українців наступні.
Артем Прима одне місце втратив, зараз 36-та позиція. Ну, відштовхуємося все ж таки від стартового номера і не беремо до уваги тих спортсменів, які не вийшли і, відповідно, автоматично втратили свої позиції. У Дмитра Підручного залишається сьоме місце і тут щільна група утворилася з чотирьох спортсменів – Малишко, Підручний, Бердален і Ландертінгер. Вони усі четверо йдуть в інтервалі буквально двох секунд і поділяють місця з 6 по 9. Сергій Насамена у нас стартував 48-м, зараз 43-те місце, тобто номінально 5 позицій відіграв. Але якщо говорити реально, то кілька місць відіграв за рахунок того, що не стартували спортсмени, які мали вищі стартові номери. Мартен Фуркат приходить до першого вогневого рубежу. Зараз дуже цікаво подивитися на пропорції безпосередньо на стрільбищі. Напередодні дуже непередбачувана була погода під час спринтерської гонки у жінок. Це призводило до проблем у багатьох. Хоча, в принципі, лідери загального заліку Касі Макаранен, Габріела Коукалова і Лаура Дальмаєр не мали особливих проблем і підсумку фінішували на провідних позиціях. А це завал німецьких біатлоністів. Тут не розібралися між собою представники цієї команди. Здається, це був Арт Пайфер і Сімон Шамп. Сімон Шамп наїхав на лижі свого партнера по команді і в підсумку втратили кілька секунд обидва. І тут питання, чи не було там ушкодження гвинтівки, що насамперед важливо. Тому що, в принципі, про палиці мова не йде. Це до першого тренера, навіть не своєї команди, тому що є етика хороша у біатлоні. І, до речі, приємно відзначити, що під час естафетної гонки, про яку ми говорили, Алексія Рунгалдєр із італійської команди ненавмисно зламала палицю нашій Анастасії Меркушиній, але сама віддала свою палицю, втративши при цьому кілька секунд, хоча велася безпосередньо контактна боротьба за місце у трійці на краще. Ось те, про що ми казали, Юліан Ебергард і його регрес зазвичай у контактних гонках у порівнянні зі спринтом. Три промахи у Юліана Ебергарда, ну і зараз цілком можливо, що вдасться до зміни тактики, тому що потрібно ризикувати. Юліан Ебергард пішов на 400 метрів додаткової дистанції, натомість Фуркат Свенсен точно відстрілялся. І зараз Дмитро Підручний на вогневому рубежі, він залишається на даний момент поки що сьомим. У Підручного один промах. Але і зготовку провів одним із найперших із цієї групи переслідувачів. А Малишко, Шем Пайфер стріляє точно. Євгеній Гаранчев також закриває всі мішені. Лоуал Беллі, Тім Бьорк. Синхронно виступила і американська команда. Обидва спортсмени з цієї команди зуміли точно відстрілятися. І зараз підтягнуться американці до провідної групи. Ми чекаємо Дмитра Підручного, який вже повинен зараз вирулити із штрафного кола. І тим часом Артем Прима прийшов на вогневий рубіж. У Прими, на жаль, також один промах. Синхронно поки що виступили Дмитро Підручний і Артем Прима. І останній українець, який зараз підходить до вогневого рубежу, це навіть не підійшов, вже відстрілявся Сергій Семенов, тому що там щільність результатів була високою. І це єдиний спортсмен з української команди, який має нуль після першого вогневого рубежу. Сергій Семенов зараз на 33-й місце виходить. На даний момент це найкращий прогрес серед українців. Сергій Семенов обганяє Артема Приму, який закінчує зараз роботу на штрафному колі. Таким чином у нас Дмитро Підручний, на жаль, втратив 10 позицій із 7-го місця скотився на 17-те. Хвилину і 27 секунд зараз програє Дмитро Підручний. І, до речі, в нього за спиною йде Юліан Ебергард, який був серед лідерів, але припустився трьох промахів і в підсумку скотився з 2-го місця на 18-ту позицію. А далі у нас Сергій Семенов, який 33-м йде. Він відіграв одразу 11 позицій, тому що підходив до вогневого рубежу 44-м. І Артем Прима, на жаль, також має регрес у 10 позицій із 36-го місця опустився на 46-ту поточну позицію. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України «Для людей, як для себе».
А боротьба зараз у чільній групі ведеться між спортсменами, насамперед у групі переслідування, тому що Мартен Фуркат більш ніж солідну перевагу собі гарантував після вдалого першого вогневого рубежу. Зараз Мартен Фуркат на відстані 52 секунд від Еміла Хагласенсена, який змінив попередню третю позицію на другу через невдачу Юліана Ебергарда. Далі йде Сімон Шамп, який, нагадаю, опинився у завалі разом зі своїм співучасником Ардом Пайфером. Але це не завадило ані Шампу, ані Пайферу точно відстрілятися. До речі, про швидкострільність. Дмитро Підручний за 27 секунд відстрілявся. Сергій Семенов за 28. І Артем Прима найдовше вицілював. 34 секунди витратив на вогневий рубіж. Найкращі показники серед лідерів за швидкострільністю у Лоула Бейлі – 23 секунди. І в Андрія Растаргуєва, у якого 24. У Максима Цветкова взагалі 22 секунди. І Цветков, до речі, з 31-ї позиції піднявся на 21-ше місце. Швидко і вдало відпрацювавши на вогневому рубежі. На 3,9 кілометри у нас друге коло, контрольна позначка. Як бачимо, Свенсен відіграв трохи більше однієї секунди, але це косметичні зміни, які нічого особливо не дають норвезькому біатлоністу, але попереду ще 4 кола, 3,5 кола і 3 вогневі рубежі. Все ще може статися, і навіть перевага у 50 секунд Мартена Фуркада далеко не гарантія його остаточної перемоги у цій гонці. Дмитро Підручний зараз зумів відіграти одне місце, був 17-м, став 16-м. Він зумів наздогнати Маріо Долдера і швейцарської команди і залишити за своєю спиною. А Мартен Фуркат вже підійшов до біатлону стадіону. Мартен Фуркат, який у цьому сезоні звикає працювати наодинці, звикає працювати у такому тренувальному режимі, коли сам собі є орієнтиром. І працює у тому темпі, який оптимально підходить Мартену Фуркату. Для біатлоніста дуже важливо якраз працювати у своєму темпі. І не високому, і не швидкому, для того, щоб за оптимального серцебиття, за оптимального пульсу підходити до вогневого рубежу, за того пульсу, який дозволить відповідно вдало відстрілятися. Тож Мартен Фуркат і другий вогневий рубіж. Красивий кадр спіймало у нас режисери із Рупольдінга. Сніжить у Рупольдінгу, але, до речі, вітерець на стрільбищі невеликий. Нежива тиша зараз на стадіоні. Двічі схиби Мартен Фуркат. І при виконанні четвертого пострілу також був на межі непотрапляння. Там габарит пройшов, завалилася таки мішень. І зверніть увагу, що постійно кулі йшли на 4-5 годин. Тобто кучність, в принципі, непогана у Мартена Фуркада. Можливо, десь не звернув увагу на вітерець, який цілком, ймовірно, задув після виконання другого пострілу, тому що саме спочатку в яблучко влучав, а потім почали задувати кулі трохи правіше від центру мішені. Можливо, спіймав порив вітру, на який не одразу зреагував Мартен Фуркат. Ну і підсумку два промахи, і в одному випадку пощастило насправді Мартену Фуркаду, тому що просто завалилася мішень, пройшов габарит. Це шанс для Свенсена, який зараз може відіграти у Весган Декап, який мав Мартен Фуркат. І Еміл Егласенсен це робить. Мартен Фуркат залишається лідером, але його перевага становитиме буквально 7-8 секунд. Дивимося зараз, скільки виграватиме Мартен Фуркат. Ну і паралельно стежимо за стрільбою нашого Дмитра Підручного. 8,5 секунд виграє Мартен Фуркат. Шамп, Пайфер, Ландеркінгер, Шипулін, Гаранічев і Малишко синхронно стріляють у нуль. Молодшина Дмитро Підручний, він також нуль вибив на другому вогневому рубежі. Зараз підтягнеться Дмитро Підручний, який був 16-м перед підходом на стрільбище. І тут група переслідувачів, зокрема серед них і нас Сергій Семенов. Зараз на третій установці працюватиме Сергій Семенов, тобто на 33-й позиції зараз йде другий українець серед української команди. І, на жаль, нагадаю, Артем Прима трошки відстав, але є шанс виправитися.
Схоже, два промахи у Сергія Семенова. Тут не відображається ще одна крапочка напроти титру його мішені. Цілком можливо, що не спрацювала просто таке електроніка, і саме тому не показав нам ще один промах Сергія Семенова. На жаль, два промахи у Сергія Семенова на другому вогневому рубежі, додаткові 300 метрів дистанції. Ну і зараз, швидше за все, він буде десь наприкінці четвертого десятку. Натомість Артем Прима щойно відстрілявся на нуль. І знову таки у нас відбувається рокировка серед українських спортсменів у боротьбі за місце у заліковій зоні. Артем Прима зараз на 39-й позиції. Сергій Семенов поки що перебуває на штрафному колі. Вже 42 спортсмени вийшли із біатлону стадіону. Але відзначаємо насамперед нашого Дмитра Підручного, який зумів відіграти. Відіграв одразу 7 позицій, був 16-м. Зараз на 9-му місці перебуває Дмитро Підручний. За 26 секунд відстрілявся Дмитро Підручний. Це дуже і дуже непоганий показник. Для порівняння, Мартен Фуркат витратив 31 секунду. Еміл Хагласвенсен, який також, так само як Дмитро Підручний, на нулі відстрілявся 29 секунд. І дивлюся, що у Дмитра Підручного серед представників першої двадцятки найкраща швидкострільність на другому вогневому рубежі. Артем Прима за 37 секунд відстрілявся, Сергій Семенов за 38, це дуже багато. У Артема Прима 39-й показник зараз, у Сергія Семенова, який, нагадаю, пішов на два кола, 43-й показник. Позначка 6,1 кілометри, Мартен Фуркат залишається лідером. Ще кілька секунд накинув до своєї переваги, було 8,5 секунд, зараз 11,1 секунди переваги Мартена Фуркада. Гаранчев йде третім. У Гаранчева сьогодні 2-0, так само як і в Антона Шипульна, який відповідно на 3-4 позиції. А ми чекаємо нашого Дмитра Підручного, який у цій щільній групі знаходиться. На 3-й позиції за спиною у Юліана Ебергарда і Міхала Кричмара. 11-та позиція зараз у Дмитра Підручного. Нагадаю, що він був 9-м при виході із біатлону стадіону, але знову ж таки тут щільна група і особливо не потрібно звертати увагу відповідно на щільність цих результатів. А чергова контрольна позначка на ділянці 6,4 кілометри. Свенсен виглядає важче, суто візуально. Хоча інколи це оманливе враження, тому що не лише частота рухів, але й сила відштовхувань має велике значення. Для мене багато в чому еталоном в цьому плані є робота Дар'ї Домрачевої, яка на відміну від своїх суперниць, є хороше російське слово, не мінтішить, а за рахунок якраз потужності своєї здобуває перевагу над супротивницями і здобуває, відповідно, гандикап у дорогоцінні секунди. Дмитро Підручний залишається у нас 11-м. Група переслідування, в принципі, йде на відстані 46-48 секунд. Тобто інтервал між Мартаном Фуркадом і цією групою залишається сталим. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Мартан Фуркад залишається лідером. Але його перевага вже не настільки солідна і не така колосальна, яка була. Дав можливість своїми двома промахами підтягнутися Свенсену, Гаранічеву, Шипульну, Ландертінгру, Шампу, Пайферу, Малишку, Ебергарду, Чмару і, що приємно, нашому Дмитру Підручному до себе. І якщо раніше перед другим вогневим рубежем Фуркат у другому місці вигравав 50 секунд, то зараз менше 50 секунд Фуркат виграє у Дмитра Підручного, який йде лише 11-те. Ну, лише слово вживаю, звичайно, в контексті того, наскільки вдалося підтягнутися групі лідерів за спиною у Мартена Фуркада, групі переслідувачів французького біатлоніста. Я думаю, вже вказали тренери на ті проблеми, які були у Мартена Фуркада, і озброїли його додатковою інформацією щодо причин тієї невдачі, яка спіткала його на другому вогневому рубежі. Зараз перша сійка, загалом третій вогневий рубіж в сьогоднішній гонці для Мартена Фуркада. На жаль, не демонструють детально мішені, для того, щоб подивитися, як лягають кулі. Один промах у Мартена Фуркада – це шанс для Еміла Хагласвенсена. Насамперед для нього, тому що далі йде Гаранчев і Шипулін, які програвали більше 30 секунд, і відповідно
Це більш ніж вартість одного штрафного кола. Точно стріляє Мілага Свансен, і зараз Свансен буде разом із Мартаном Фуркадом, схоже, очолювати цю гонку. Мартан Фуркад ще не з'явився, ось зараз винирнув такий штрафного кола. Мартан Фуркад, він за спиною у Еміла Кегла Свансена, і пів секунди різниці між Свансеном і Мартаном Фуркадом. Дмитро Підручний на вогневому рубежі. На жаль, два промахи у Дмитра Підручного. Намагався знову ж таки швидко відбарабанити на сіці. Дмитро Підручний сьогодні покладається на свою швидкострільність, але, як бачимо, далеко не завжди вдається це співставити із якістю своєї стрільби. Ще на сіці, як бачимо, вже більше хиб в усіх спортсменів, за винятком представників чільної групи. Залишається у нас російський тандем Шипулін і Малишко. Гаранчев трохи відклеївся з двома промахами, він був третім. Зараз лише у другому десятку перебуває Євгеній Гаранчев. Ось вирулює з штрафного кола на 15-й позиції. Чекаємо нашого також Дмитра Підручного, який закінчує роботу на штрафному колі. Ну і паралельно Артем Прима зараз на вогневому рубежі. Точно стріляє Артем Прима. На кожному вогневому рубежі у нас є спортсмени, які, на жаль, не зуміли закрити усі мішені. Але при цьому є біатлоністи, які зуміли боротися з своїм стрілецьким завданням. І зараз чекаємо на результат Артема Прими і Дмитра Підручного. У них, в принципі, плюс-мінус однаковий час повинен бути. У Дмитра Підручного зараз 27-ма позиція, у Артема Прими 32-га, але між ними лише 13 секунд. Сергій Семенов щойно відстрілявся, на жаль, також два промахи у Сергія Семенова. І констатуємо, що в сьогоднішній гонці у нас у Дмитра Підручного три промахи. 1, 0 і 2 такі показники за хронологією на вогневих рубежах. У Артема Прими один сумарно промах, 1, 0, 0. І у Сергія Семенова 4-0-2-2. Але знову ж таки відзначу хорошу швидкострільність. На стійці 25 секунд у Прими, у Семенова 26 секунд. Трошки довше стріляв Підручний, 29 секунд. Ну, для багатьох орієнтиром зараз є Віталій Кільчицький, який відбарабанив за 17 секунд, відстрілявшись ідеально. Багатьох фанатів біатлону зі стажем і з досвідом перед очима етап Рупульдівської естафети, коли Тетяна Водоп'янова, пригадуєте, також боролася у складі української команди тоді за перемогу проти німців і мала відставання, але прийшовши на вогневий рубіж, відстрілялася швидко і точно, і на останніх метрах дистанції в підсумку виграла ту гонку для української команди. І Рупольдінг зараз запам'ятається багатьом якраз вже естафетою в виконанні чоловічої української команди, де ми посіли четверте місце. Але, як на мене, четверте місце цих чоловіків, а цієї команди, яка поки що ліпиться, яка ще не має такого сформованого каркасу, тому що є питання, зокрема, щодо четвертого номера. Але є хороший матеріал біатлону, з якого можна цілком зліпити хорошу естафетну четвірку і мати вже, відповідно, дивіденди на чемпіонаті світу. Ось цей результат є дуже і дуже пристойним для української чоловічої команди і вселяє оптимізм перед чемпіонатом світу. І це, нагадаю, за відсутності ще Дмитра Підручного він був досягнутий, цей результат. У нас щільна група лідерів. Це не може не тішити пересічних вболівальників, які, можливо, не мають якихось особистих симпатій до якихось із біатлоністів, а просто насолоджуються біатлоном і насамперед вболівають за інтригу, за так звану біатлонну зарубу, яку можна очікувати на останньому колі. Ося насолода контактних гонок – це боротьба зазвичай на останньому колі, де і тактика, і функціоналка все разом має величезне значення. А зараз Мартан Фуркад починає тікати від групи. Але цілком можливо, що це просто тактичний крок Мартана Фуркада. Фуркад зараз намагається вибити спортсменів з їхнього оптимального тонусу.
з їхнього оптимального ритму проходження дистанції, посмикати своїх супротивників перед вогневим рубежем задля того, щоб вони, прийшовши на вогневий рубіж, напропускалися промахи і, відповідно, мало вже проблеми. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, ми наближаємося до кульмінаційного моменту сьогоднішньої гонки. Мартен Фуркат як лідер приходить, але в нього невеличкий гандикап є над своїми супротивниками. Свенсен, Шипулін, Шап, Малишко, Пайфер. Особливо навіть не намагалися там нас доганяти. Вони зараз йдуть на відстані приблизно 7-8 секунд за спиною у Мартена Фуркада, але всім чудово зрозуміло, що лише стрільба вирішить зараз, хто матиме кращі перспективи перед останнім колом цієї гонки. Мартен Фуркат. Першим розпочинатиме цю стрільбу. Королівський вистрілявся Мартен Фуркат, перевів подих при виконанні останнього пострілу. Дав можливість собі перепочити і сфокусував свою увагу на останньому пострілі. Еміл Хегле-Свенсен – головний претендент на срібло, але відставання від Фуркада буде значним. І швидше за все у нас боротьби, як такої, на останньому колі за перше місце не буде. Попри хорошу швидкість, в принципі, яку демонструє Еміл Хегле-Свенсен, тут у Рупольдінгу, пригадайте його фініш у естафетній гонці, коли він зумів 15 секунд відіграти у Антона Бабікова і в підсумку вирвав золото для своєї команди. Міхал Кричмар точно відстрілявся. Кричмар зараз боротиметься за бронзову нагороду із Антоном Шипуліним. Ну, окрім Шипуліна, тут і Пайфер вклинився. І між ними буквально 7 секунд між Шипуліним, Пайфером і Кричмаром. Це головні претенденти сьогодні на бронзову нагороду. Дмитро Підручний зараз на останньому вогневому рубежі. Точно стріляє Дмитро Підручний. Здалося, що і швидкість була дуже пристойною у Дмитра Підручного при виконанні цих 5 пострілів. Зараз не будемо гадати, подивимося його остаточний хронологічний результат. 22 секунди використав Дмитро Підручний на виконання останньої стрільби. Дуже пристойно виглядав Дмитро Підручний під час цього вогневого рубежу. І зараз Підручний повертається до другого десятку на 15-й позиції. Дмитро Підручний, який був перед підходом аж 27-м, тобто 12 місць зумів відіграти. Артем Прима відстрілявся на нуль. На жаль, не показали останній постріл режисери із Рупольдінга, але є приємна інформація. І Артем Прима зараз також має можливість досягти прогресу у порівнянні з своїм попереднім місцем. Тема зараз на показники Артема Прими і Сергія Семенова. Тим часом дивимося на топ-десятку, яка сформувалася після останнього вогневого рубежу. Фуркат 14 секунд виграє у Еміл Хегле-Свенсена. У Свенсена те саме завдання, що й було в естафеті, але там був Бабіков, тут Фуркат. Біатлонні одиниці не співставні. Ну і зрозуміло, що виконання завдання для Еміла Хегле-Свенсена є надзвичайно важким. Сергій Семенов зараз на вогневому рубежі. Він 3 хвилини програвав перед підходом. 44-й результат нього був. І давайте послідкуємо за стрільбою останнього з українців. Семенов стріляє точно. Семенов зараз був 44-м, тобто боротьба за залікову зону триває у Сергія Семенова. А у нас цікава боротьба сьогодні за бронзову нагороду. Шипулін, Кричмар і Пайфер відстали переслідувачі. І саме серед цієї трійки, швидше за все, вестиметься боротьба. Ну, в принципі, там недалеко є Еміл Хегле-Свенсен, але залишається буквально кілометр і 400 метрів. Навряд чи за цей час вдасться відіграти 10 секунд спортсменам, що борються
відповідно за друге-третє місце. Мартен Фуркат змусив похвилюватися особистих вболівальників на екваторі цієї гонки, але потім розставив все по своїх місцях. Ну і дуже солідну останню стрільбу провів Мартен Фуркат. Звернули увагу, що не поспішав, не суетився на вогневому рубежі, спокійно. Чувством з толком з розстановкою, як то кажуть, відпрацював, використавши порядка 10 секунд на останній постріл, перевівши подих, витримавши паузу, але найголовніше зумівши відпрацювати на нуль. У нас зараз у Артема Прима, до речі, хороший також прогрес. Артем Прима був 23-м, щоправда, втратив 3 місця вже на останньому колі. 26-та поточна позиція зараз у Артема Прими. Але тут є спортсмени, з якими можна боротися. Щоправда, якщо дивитися безпосередньо на роботу на трасі, то Артем Прима здебільшого на колах програвав. Можливо, десь трошки не попав, як то кажуть, у мазь. У Артема Прима, до речі, була проблема, тому що один із своїх робочих комплектів лише він зламав ще в оберготі на тренуванні. І зараз потрібно обкатувати інші пари лиш і змагатися на відповідно інших парах. Ось боротьба за бронзову нагороду нам демонструють Мікола Кречмара, який на даний момент йде поки що на четвертій позиції, але на відстані буквально 4 секунд від Антона Шипульна. Найцікавіше там, найцікавіше за спиною Мартена Фуркада. Зрозуміло, що потрібно і показати лідера і фактично переможця цієї гонки. Еміл Хегле-Свенсен залишає за собою друге місце. У Свенсена сьогодні 4-0, хоча стріляє він повільно. Зокрема, на останньому вогневому рубежі 34 секунди використав Еміл Хегле-Свенсен, але зумів закрити усі мішені. Ну що ж, вітаємо Мартена Фуркада, який, таке враження, ще до третього триместра усі питання у загальному заліку знімає щодо боротьби за великий кришталевий глобус. Ну і цілком можливо за малі кришталеві глобуси також там особливої боротьби на даний момент принаймні немає. Мартен Фуркад сьогодні перерив. Спочатку дав інтригу, а потім із нею сам і впорався. Міхал Кричмар випереджає Антона Шипуліна. Міхал Кричмар приходить на третє місце. Напевно, на три речі у світі можна дивитися вічно. Як горить вогонь, як тече вода, і як Міхал Кричмар виграє у такому протистоянні. Бронзова нагорода сьогодні у Міхала Кричмара. У Антона Шипуліна четверте місце. Арт Пайпер приходить п'ятим. Домінік Ландеркінгер шостий. Так виглядає квіткова церемонія цієї гонки. Сімон Шамп сьомий. Ерлен Бьонтегор восьмий. Даніель Мазотіч і Андрій Растергуй боролися за дев'яте місце. Лише фотофініш визначить, хто на якому місці. Ми чекаємо нашого Дмитра Підручного, який був 14-м. Ебергард 13-й, Малишко 14-й, Бьот 15-й. І, як бачимо, Дмитро Підручний на останніх сотнях метрах дистанції, на жаль, програв. Програв 4 позиції. Причини можуть бути різні. Можливо, десь функціоналки не вистачило, можливо, якраз сьогодні якраз були проблеми із лижами, принаймні кілька наших спортсменів на колах постійно втрачали. Це стосується і Артема Прими. Тому є підстави говорити про те, що десь, можливо, і в МАЗ сьогодні не попали українці. Принаймні таке враження складається. Тому що ось Артем Прима на кожній контрольній позначці програвав по кілька позицій. В підсумку 27-м фінішував. Хоча після вогневого рубежу був 23-й. І це тенденція, яка спостерігається фактично у кожного із українських спортсменів. Ну, зрозуміло, що причини достеменні, об'єктивні. Ми зможемо дивитися лише після закінчення гонки, безпосередньо від учасників. Спробую я зв'язатися із українськими спортсменами в інтервалі між чоловічою і жіночою гонкою, для того, щоб
з перших вуст, як то кажуть, отримати інформацію щодо тих проблем, які були безпосередньо на трасі сьогодні в Рополі. Як би там не було, свіжий сніг – це дуже серйозний головний біль для сервісменів, тому що свіжий сніг завжди тупить лижі. І робота сервісменів за таких погодних обставин виходить на перший план. А в будь-якому випадку можемо констатувати, що українці боролися до останнього. Так, на жаль, не вдалося досягти ніякого прогресу Дмитру Підручному, який з 7-го місця спустився на 18-те остаточне місце цієї гонки. У Артема Прими є невеличкий прогрес. З 35-го місця він піднявся на 27-ме. Тут були й об'єктивні чинники, тому що були спортсмени із вищими стартовими номерами, які, відповідно, не стартували, але лише один промах Артема Прими, який, до речі, на стійці за 22 секунди, на останній стійці відпрацював. І його швидкострільність, його влучність допомогли сьогодні прогресувати на стрільбищі, але при цьому, на жаль, втрачав безпосередньо на трасі. Сергій Семенов, на жаль, не потрапив до залікової зони. 46-й результат у Сергія Семенова. І з відставанням фактично у 4 хвилини фінішував Сергій Семенов. Ну і останні спортсмени у нас зараз приходять на фініш. Дочекаємося зараз Якова Фака, який повертається до серйозного біатлону. Нагадаю, що Яков Фак фактично увесь старт сезону пропустив. Ну і також хотілося б відзначити 46-річного латвійця Ілмарса Бріцеса, який сьогодні вийшов на гонку переслідування. Він вже не вперше пробувався, до речі, до гонки переслідування після свого повернення. Але лише сьогодні вийшов таки на пресюд. Зрозуміло, що в такому щільному графіку важко змагатися досвідченому спортсмену, але був день перепочинку. Вчора виходили на старт у нас винятково жінки. І Ілмарс Бріцес, цілком можливо, що якраз з цих міркувань сьогодні вирішив позмагатися. Яков Фак фінішував 50-м. Незвично низьке місце, але не будемо забувати про те, що для Фака це лише перші старти цього сезону. І тут зверніть увагу, за межами залікової зони, але спортивний характер демонструють обидва учасники цієї боротьби, Каукенас і Бормоліні. І попри те, що не претендували на високі місця, не претендували навіть на залікові очки, але тим не менш якраз намагалися продемонструвати свій спортивний гард. Подякували один одному за цей фотофініш, за це прискорення вже на фінішній смузі. І тут фотофініш буде визначати, хто на якій позиції опинився у підсумку. Ну і зараз Фін Гронман у нас залишається ще на дистанції, і якраз Ілмарс Бріцес. Не фінішував сьогодні Клемен Бауер, який зійшов після третього вогневого рубежа. У нього 3 промахи там було, і відповідно Клемен Бауер вирішив не закінчувати сьогоднішню дистанцію, не пішовши на останні 2 кола. І 4 спортсменів, нагадаю, не вийшли на старт. Це 2 росіяни Єлісєєв і Бабіков, українець Віталій Кільчицький, який зараз готується до чемпіонату Європи, і швед Торстен Стенерс. Ось на ваших екранах і Ілмарс Бріцес. Можна лише поаплодувати цьому спортсмену за великим рахунком. Результат зараз на другий план відійшов перед тим фактом, що цьому спортсмену 46 років і кілька років вже провів на біатлонній пенсії, але змагався на такому любительському рівні Ілмарс Бріцес і відчув собі сили для повернення. Як би там не було, це найкращий спортсмен, напевно, в історії латвійського біатлону. Остаточний протокол зараз нам покажуть режисери цієї трансляції. Ще раз привітаємо Мартена Фуркада, який здобув чергову перемогу. Еміл Хагле-Свансен переплавив свою бронзу у срібло сьогодні. І Міхал Кричмар, що дуже приємно, із 2 нулями сьогодні піднявся на п'єдестал пошани. У нього колосальний прогрес. З 29-го місця стрибнув одразу на 3-ю бронзову сходинку. Шипулін, Пафер, Ландертінгер – такі учасники у нас квіткової церемонії. У 10-ті найсильніших також Шемп, Бьон, Тегор, Мезотіч і Растергуєв. Відзначаємо, що таки не вдалося Пайферу і Шемпу піднятися на призові позиції.
Четверте і п'яте місце в ноуклоу спринці. Зараз п'яте і сьоме місце у остаточному протоколі. Найкраще серед українців Дмитро Підручний, який фінішував 18-м, але, нагадаю, три промахи, на жаль, було у нашого Дмитра Підручного. Далі у нас Артем Прима, який потрапив до залікової зони. Знову ж таки, прогрес, як і в Обергофі, але не настільки колосальний. 8 позицій відіграв сьогодні Артем Прима, з 35-го місця піднявшись на 27-му позицію. Ну і останній серед українців Сергій Семенов, якого залишаються проблеми насамперед на вогневому рубежі. 4 штрафні кола і, відповідно, лише 46-та остаточна позиція. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. У нас 3 хвилини залишаються в ефірі, можна подивитися на аналітику сьогоднішньої гонки і поговорити, відповідно, про ті складові, які формували успіх, зокрема, Мартена Фуркада в цій гонці. На першому колі за швидкістю у нас був найкращим Лукас Хофер, який один з вогневих рубежів просто завалив. Другий вогневий рубіж у Лукаса Хофера сьогодні діаметрально протилежна статистика 0-5-0-0. Тобто три вогневі рубежі на 0, на одному 5 промахів. Не знаю, можливо, там відстрілявся на іншій установці Лукас Хофер. Тому що ця п'ятірка абсолютно випадає з середньостатистичного, так би мовити, його результату на стрільбищі. А якось на першому колі саме Хофер був найшвидшим. Фабіен Клод, молодий француз, був на другій позиції за швидкістю. Хенік Лабалун третій. Сергій Семенов, до речі, 9-й результат показав на першому колі за показником швидкості. На другому колі Кентен Фійон Майє був найшвидшим. Ілієв другий, Лукас Хофер третій. Семенов на 15-й позиції, але відставання лише 5,7 секунди. Третє коло у нас, знову ж таки, Лукас Хофер найшвидший, Ондржей Моровець. На другому місці Мартен Фуркад на третьому. І, до речі, підтягнувся Сімон Фуркад, який був на найкращому тонусі у попередніх гонках. Артем Прима найкращий серед українців на 24-му місці. І Сергій Семенов дуже втратив. 47-ме місце лише було. Передостаннє коло у нас Юліан Ебергардженес швидше. Ілієв Шемп, відповідно, другий і третій. Дмитро Підручний найшвидший з українців, 15-те місце. І на останньому колі Ебергард знову ж таки встановлює орієнтир для суперників. Кричмар, Шемп, така трійка найкращих. Ну і відзначу, що завдяки цій швидкості Кричмар піднявся на бронзову сходинку сьогодні. Загальний залік до вашої уваги. Дмитро Підручний на 21-й позиції. 221 очко матчу в своєму активі. Сергій Семенов 31-й, Артем Прима втрату, на жаль, одне місце. 36-та позиція, був 35-м перед сьогоднішньою гонкою. Загальна швидкість цієї гонки найкраща у Лукаса Хофера, далі Бенедікт Доль і Владимир Ілієв. Найкращий серед українців – це Дмитро Підручний, який показав 23-й результат. У Артема Прими 29-й результат за швидкістю, 50 і 57 секунд відповідно програли українці. У Сергія Семенова сьогодні не склалося зі швидкістю, хвилину і 44 секунди. Чистим ходом програв лідеру Сергій Семенов. І відзначу показник Total Shooting Time, тобто це загальний час швидкострільності. Найкраще сьогодні у Андрія Растергоя, у нього хвилина 39 пішла на 4 вогневі рубежі. У Дмитра Підручного третій результат. Хвилина 44, і це дуже і дуже пристойний показник. Ну що ж, нагадаю, що у нас сьогодні ще одна гонка відбудеться. Жіночий персьют, пряма трансляція на UA 1 о 15:40. А поки що ж кажу вам дякую за увагу і зустрінемося буквально через 2,5 години. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.